Алло, алло. Алло, слушаю. Да, доброго дня. По топливу звоню, правильно я попал? Ну так, видно. А як можна, ну ви в Тарасю, можна рішити в Тарасі за Київську область? Чесно, дивіться, зачекайте, давайте ще чоловіка відпущу, давайте. Що? Зачекайте телефон. Угу. Телефон зачекайте. То ви перезвоните? Да, звіночок пропущений. Я понял. Це ж Бог, заправочка. Да. Скажіть, дивіться, що вам там цікаво було? Ну, дивіться, мені треба 100 літрів дизеля. Також під'їжджали вроді до нас. Ні, ще не під'їжджав. Це я номер усі побачив на вулиці. Я понял. 100 літрів, так? Да. І у нас буде по бензину була комусь потуляція. Ні, по дизелю. По дизелю. Так, дивіться, на котру годинку ви звук. Алло. Да, щось вибило. Ну, я так хочу. Закажіть. Да, ну я зможу десь на 4 часа під'їхати. На 4 годинку буде. Да. Добре, давайте, як будете під'їжджати, наберете, добре? Так, а який алгоритм дій взагалі? Розкажіть, що як воно буде? Ще раз. Як, ну, треба налічка чи карти можна? Ну, звісно, гривня налічка, розрахунок. Налічка тільки, да? Так, це дивіться. Ну, хто, я вам не дзвоню, це я знаю точно. Хто вам дав номерка, кажіть. Алло. Я кажу, хто вам дав номерка? Та номерка дали, ну, блін, цьому розводу вже 5 років, пацани. Я просто інтересно... Ну, так, а чого ти тоді дзвониш і питаєш чогось, дядько? Ти мені... Ну, як? Час. Мені інтересно, ну, воно працює по сьогоднішній день? Час гроші. Да, ну мені просто цікаво, що воно працює по сьогоднішній день, ця схема. Хтось ведеться до цього часу? Дивись, тобі цікаво? Да. Скільки є налічки? Є, ну, там, 100 гривень? Ну, є, да, є, звісно. От так, на телефоні скинь мені на цього номера, да. 100 гривень, я тобі там підкажу, що як. Я розумію, за що ти балакаєш, що я тобі буду балакати. Просто так, давай скинь мені 100 гривень, це небагато грошей, а мені я цигарок собі куплю. І ти мені розкажеш за цю схему, як вона працює? Ну, звісно, ти вже знаєш цю схему, я тобі пояснюю деякі моменти і все, полетів. Все, в 4 часа скину денежку, пообщаємося, я тільки знаю. Мені потрібні гроші зараз, що вони. Так, ні, зараз я знаю. Ти зараз там обкладешся мусорами і фігнюю, поняв, зловити мене. Та, ну ти знаєш, що ніхто тебе не зловить і не вичислить. Прямо вже ти бідний, такий нещасний мусоров боїшся. Ну все, дивись, все, скинеш гроші, будемо балакати. А вдруг ти мене киданеш, теж, як я можу тобі вірити? Я ще скину 100 гривень. У четвертій, чуєш. Да, говори. Як тебе звати? Та ти ж, ну, не знаєш, давай просто добрий день, я ж не питаю, як тебе звати, мені це не цікаво. Тебе звати добрий день? Да. Добрий день, чуєш. У 4 години вже буде ближче к вечору, буде добрий вечір. А добрий вечір там йде по 300 гривень вже. Ну ти ж мене питаєш зараз, як мене звати? Я вже не цигарки брати, а солі буду брати. Мені вже потрібно більше грошей. Понял. На 4 годинку. Так що дивись сам. Не, ну 300 гривень я не потягну, брати. Це багато, ти що гониш? Ти будеш заробляти, блядь, нахуй, десятку в день. Да? Ходить мій кореш, каже, треба 500 на штуку. Пацани, у вас так це, блядь, росте з кожної секунди. Я все, прекращаю, тому що... Якщо б ти бачив, як
бачив батька, батько тобі голову відірвав би. Та ладно, слухай, я теж не маленький, теж можу відірвати. Ей, давай. Давай. І я ледь не забув, друзі. Дивитись канал Михайла Кривошеєва, звичайно ж, можна. Але бути при цьому не підписаним – це великий гріх. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на канал Михайла Кривошеєва. Для вас це дрібничка, а мені надзвичайно приємно. Якби ви тільки знали, як я радію, коли бачу, що у мене з'явився новий підписник. Валера, скажи, що я говорю правду. Бачите, Валера, друзі, киває і підтверджує. Тому ми дуже раді новим підписникам. Підписуйтесь, ставте лайки і, звичайно ж, коментуйте мої відео.